3 поступлені в Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Стан хворого середньої важкості, близький до задовільного. Спостерігались нальоти на мигдаликах, температура тіла нормальна. Скарг такого загального інтоксикаційного характеру в нього не було. В зв'язку з підозрою на діфтерію хворого було обстежено на цей діагноз. Так розповідає про 47-річного хворого на діфтерію завідувача відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні Валентина Кузьміна. Каже, до них чоловіка направив лікар Гусятинської центральної районної лікарні, де хворий лікувався до цього. Діагноз діфтерія у пацієнта було підтверджено молекулярно-генетичним методом референт лабораторії Центру громадського здоров'я міста Київ. Як стало відомо, пацієнт в 2017 році був щеплений від дифтерії. В Хмельницькій міській інфекційній лікарні пацієнт отримав курс комбінованої антибіотикотерапії, отримав місцеві антисептики і виписаний в задовільному стані. За останні 10 років це другий пацієнт з діагнозом дифтерія, що проходив лікування в Хмельницькій міській інфекційній лікарні, каже Валентина Кузьміна. Та додає, хворий живе на межі двох областей. Пацієнт проживає на межі Хмельницької області та Тернопільської області. Тому спочатку він звернувся за медичною допомогою в Тернопільську область, де хворий був пролікований на протязі 4 днів, а потім з підозрою на дифтерію був направлений в Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Хмельницька міська інфекційна лікарня на даний час забезпечена сироваткою протидифтерійною для лікування хворих на дифтерію, розповідає заступник головного лікаря Нінель Марцонь. У нас є 7 ампул дифтерійного антитоксину. Якщо захворювання в середньої важкості і хворий потребує цього, то це на декілька хворих. Якщо у важкій формі буде захворювання, це на одного хворого. Проте дифтерійної вакцини в області вистачає, розповідає головний епідеміолог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Олександр Мирний. На сьогоднішній день в нас є в наявності в області 437 тисяч вакцини для дітей старшого віку і дорослих. За 9 місяців охоплено було підлягаючого дорослого населення на 49%. Це 78 тисяч 233 людини. Можна сказати про те, що буде дифтерія і вона наближається. Тому всі свідомі і розумні люди мають прищепитись для того, принаймні, щоб не загинути від цього захворювання. Щеплені також, як ми бачимо, цих двоє людей, які в нас проліковані, вони були щеплені. Тому вони вилікувались і здоровими, без наслідків, пішли додому. Нінель Марцонь додає, що нещеплені від дифтерії людині може загрожувати інвалідність або смерть. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.